хустка така нарядна в тебе. Не бійся. Ой, ти мені зразу весь виводок, аж три зразу. В мій... Ніфіга. Татулі для бабулі. Привіт, друзі! Це Digital Бабця. І сьогодні у випуску будемо знайомити бабцю з тату-принтером. Гаджет, який робить миттєві тату буквально за декілька секунд фарбою, яка змивається від 1 до 3 днів. В тебе є татуювання, бабця? Ні, ніколи не було. А може, а хотіла б? Ну таке, щоб ненадовго. Так, я маю близько 13 татуювань. Я знаю, що це боляче, що це робиться не швидко, а тут у нас буде все навпаки. Тут буде швидко, не боляче і весело. Дістаємо, що в нас тут є. Тут є, наскільки я знаю, це спрей, який допомагає татуліровці лягти краще на шкіру. Татуліровка, говорити неправильно. Татуювання. Принтер. Ось такі картриджі з фарбою. Тут він є лівий і правий. Ага, верхня. Є. Закрити. Є. Ми його вмикаємо, затискаючи клавішу. Треба під'єднати все-таки правильним чином до Bluetooth. Prinker Red 06. Є. Не бійся. Метелик, черепашка, галочка зелена. Дивися, є череп з кісточками. Ні-ні-ні. Давай, першу. Я туди ще не збираюсь. Давай тобі дельфінчиків зробимо. Ти все зрозуміла, да? Та зрозуміла. Робимо шик-шик. Шик-шик. Друзі, не забудьте відкрити кришечку перед тим, як ви починаєте робити принт-тату. Угу. Угу. Тільки лагерний номер, дивись, не постав. Так. Зараз буде татулі-ровка. Що це ти мені щось не те написав? Це, напевно, тестова картинка. Дубль номер 2. Та приїхали вже. Дільфінчики! Слухай, цілий акваріум ти мені наліпив. Котика! Робимо котика. 3, 4. Знову в мене не вийшло, трошечки змазали сердечко. Покажи на камеру. Схоже більше на попу. Бабця готова? Та давно вже готова. Вау! Це друге діло. Клас, дивися. Супер, келишки вийшли клас. У тебе є ще друга рука. Гоу. О, оце те, що треба. Клас. Оце те, що треба. Рок-н-рол. Ось вам. Так, я тобі ось. Скорпіончика. Супер, я за гороскопом. Ти не проти? Я за гороскопом скорпіон. Бризкаємо двічі. Парфуми любиш? Люблю, давай. Раз чик. І чик. Так, дуємо. Прінк. Коли буде гоу? Гоу! Ні-ні-ні, гоу. Дивіться, в мене вийшов скорпіончик, але він ліг на мою... На полоску на твою. На стареньку. На нитку, наче на нитку. Як бруслет. Тепер тримай, і коли появиться гоу, проведи в мій... Ніфіга. Проведи. Провела! Вийшла. Не соромся, не показуй, бо постай, ти дало би собі наліпиш. Це наче я приховував від усіх, що люблю носити тіні. За 5 хвилин до того, як прийшли батьки, змазав все і стою, як ні в чому не бувало. Насправді, ми вперше тримали тату-принтер, тому деякі наші татушки поїхали і попливли. Але коли цей принтер в руках у хлопців Sprinker Ukraine, то тату виходять класні, чіткі і дуже яскраві. Вони стануть класною прикрасою будь-якого вашого свята, корпоративу чи ось такої розваги з бабцею. Якщо ви хочете зробити собі постійне тату, вам перед цим треба попрактикуватися з тимчасовою татуїровкою. Зробити собі, поносити декілька днів і тоді зрозуміти, вона вам підходить чи ні. Підписуйтесь на канал Bit.ua, ставте лайки, коментуйте і не ставте дизлайки. А я бабці ще одну тату зроблю.